Осінь, сухе листя та багаття. В приватних секторах міста продовжують пилити сухостій, незважаючи на небезпеку для здоров'я та можливий штраф. Як до цього ставляться дніпряни? Зараз дізнаємось. Негативно. Чому? Ну, тому що дихати нічим, як дим. І при згоранні йдуть там різні випарювання, такі погані, і гази, і все. Тому не потрібно нам цього. Треба палити там, де його потрібно палити. Я з поваги, але палити в місті не треба. Тому що дихати чимось треба. Вже ж машин стільки в місті, що далі нікуди. Ну, не дуже добре. Сморід неприємний. Бачив багато разів біля дитячих різних майданчиків палили. Діти не могли там гуляти нормально. Як на мене, повинно бути якесь окреме місце, де, наприклад, не знаю, там в район якийсь міг би все туди зносити, і це якось могло б бути як безпечно і не заважаючи іншим спалюватись, і це могло б якби не заважати іншим і все одно робити, що треба. Але розумію, що більшість людей все одно буде їм простіше там згрібсти, одразу підпалити і там піти кудись гуляти і пожежу влаштувати, на жаль. Ну, мабуть, це звичайно погано, тому що забруднює повітря навколишнє і дихати важко. Звісно, отрицательно. Нужно куда-то вывозить далеко за город, а там централизованно спаривать, а в делах города это и на здоровье влияет, и вообще на экологию. Погано, бо дихати складно від цього. Завжди і одяг починає смердіти. Ну так, це дуже такі неприємні речі, можу сказати. Треба з цим боротися, тому що це є канцерогени, як мені здається, мало чого доброго. Може призвести до пожежі, звичайно вже. Ну ось тому, нічого хорошого в цьому немає.